Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 7 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Кременчука. Нарешті я дождався отакий ось цікавий сорт германської селекції під назвою Ice Peach. Дуже він гарний. Бачу подяки вже. Це перше сигнальне подоношення в мене. Оце деревце дало те, що я купляв, перші сигнальні плоди на третій рік від посадки. Гарні плодяки. І з цього дерева я тільки купив, я зробив щепу. Зараз я вам піду покажу, там теж вже є перші сигнальні плоди. Що я можу розказати про цей сорт? Сорт новий, доволі новий в Україні. Сорт пробував, він вже дозрівший, м'якоть щільна. Ну зараз я нарву і з вами, напевно, продегустуємо. Чув від колег, що він дуже добре переносить зимні морози. Він морозостійкий сорт, його можна рекомендувати по всій території України, це раз. І також він дуже непогано переносить весняні приморозки. Це теж я балакав з колегами, кажуть, що дуже добре він переносить. Зі своїх ще вуст сказати нічого не можу, бо ця зима була в нас до мінус 14, а вже слідуючі роки буду знімати про цей сорт і розказувати, як він буде в мене показувати. Кажуть, що він ще непогано стійкий до курчавості листя. Сказати нічого не можу, бо я обрабатував в цьому році від цього захворювання всі свої персики і нектарини. Зараз підійду до другому дереву, покажу, які плоди. Там в затінку ще зеленуваті, а зараз тут такі подяки, як будто слонової кості колір або топленого молока, ну щось таке, такий, забарвлення дуже гарне. В затінку зараз покажу, вони такі зеленкуваті. Ось все, тут сонця дуже мало попадає, воно тут більш такого зеленого кольору і вони, я так розумію, ще зелені, бо там на сонечку вже я пробував, вже смак солодкий, м'якуш така тверденька, дуже цікавого смаку. Ну вже при дегустації з вами більш поговоримо за смак і за все інше. Ну ось отак, оце я прививав і отримав. Одна гілка привита, а ось друга гілка привита. Ось було дерево, оце, кстати, треба побризгати Мідян Екстрай або Топсін Емом, щоб у цього херні не було. Бо у нас йдуть обільні осадки, і оце починає отак ось на деревині мох, плесінь, лишайники рости. Ну тут, я ж кажу, тіньок, сонця практично немає, і з цього отака фігня може появлятися. Оце треба пройти, обробити, щоб такого не було, бо це біч, це погано. Так, коротше кажучи, що я, з чого почав. Було дерево, мені воно не сподобалось, гілка раз, гілка два. Ось привив сюди, отримав Ice Peach. І влупив от сюди, отримав теж Ice Peach. Ось так. Ну зараз нарву і з вами продегустуємо даний сорт. Не перемикайтесь. Є, кстати, чернок цього сорту не в значній кількості. Кому цікаво, сорт провірений, можете замовляти. Ось такий вигляд ми маємо персика Ice Peach. Давайте зараз побачимо, яка вага в нього. Це самі крупні плоди, які були в цьому році. 227 грам, 217, вони ще трохи зеленкуваті, напевно. Ось отакий вигляд. 186. Так, це була на вщепі, там була нагрузка менша і розмір більше, а це на дереві, там де я показував. 178, 165, вони тут на сонечку більше, ось отакий, більше вже такого стали молочного кольору. Ну він плотний сам сорт. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині.
Білосніжна м'якуш у нього. Кісточка не відділяється, бачу. Так. Опушення таке незначне. Да. Кісточка, бачимо, не відділяється зовсім в цього сорта. Так, ну давайте побачимо, що у нас з соком. Він плотний, соковитий. Ну, зусиль багато треба, щоб нажати. Дуже плотний сорт, такий, напевно, як яблуко або груша. Плотненький, пробуємо на смак. Такий необичний, як гризеш його, такий він тверденький. О, таке враження, якщо закритими очима гризти його, то точно як груша. Якась осіння, зимова така, більш тверда. По смаку солодкий, є присмак ванілі, дуже легкий присмак персика, дуже такий м'який, легкий, а більше схожий на тона грушок, напевно. Ну, якщо закритими глазами його їсти, то, чесно кажучи, з першого разу і не скажеш, що це персик, щось інше. Напевно, так і є, як грушка. Щоб грушою дуже сильний аромат був і присмак, я теж не можу сказати. Якісь такі віддалені нотки присутні, ну, що конкретно це груша, теж не можна сказати. Соку багато. Ну, цікаво. Можливо, я його трохи рано зірвав, що якщо він полеже або ще повисів би на дереві, був би у нього більш такий насичений якийсь аромат. А так у нього якісь м'якенькі такі нотки і того, і того, і того, і таке воно, ну, нема такого насиченого смаку. Такий легкий смак. Ну, солодкий, соковитий, ну, непогано, цікавий. Скажу, цікавий, і на вигляд цікавий, і на смак цікавий. Необичний, не так, як всі персики їш, і, ну, о, персик. Таке щось між персиком і грушкою. Мені сорт, в принципі, сподобався, можна рекомендувати його по всій території України. А там будемо бачити, як він буде показувати. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей, пока-пока.